Бандерівського єнота, чорного сотника та вовку Лаку надіслали на фронт учасники благодійної спільноти «Відповідальні українці». Вказаними іменами вони назвали три нових позашляховики, кошти на які збирали спільними зусиллями. Машини будуть спрямовані в різні підрозділи. Нісан Навара буде спрямований для зв'язківців, які на одному із напрямків виконують дуже важливе завдання. Інші машини будуть передані 115-му батальйону, який також виконує завдання, виконував на Бахмутському напрямку. Нам шукають автомобілі в максимально ідеальному стані, щоб ми мінімум робили, більш ефективно ці машини виконували свої завдання, тому що зламки там не потрібні. За словами Олександра Безощука, один позашляховик придбали за донати, які щомісячно сплачують учасники благодійної спільноти. Інший – за кошти, зібрані під час проведення ярмарків та вечірок. Підприємець з Рокитного Вадим Кирильчук, який до відповідальних українців приєднався 2 тижні тому, особисто передав автівку Volkswagen. Він просто був іншого кольору, синього кольору. Ми провели ТО його повністю, замінили деталі, які погано вже працювали, поміняли масла, фільтра. Так само ми пофарбували його. Машинка, мені здається, в хорошому стані і на війні покаже себе, і вона буде корисна. Ключі від позашляховиків урочисто передали військовим, з якими консультувалися перш ніж їх придбати. Доставимо туди своє спеціальне обладнання, в кожної групи своє завдання, і кожна група доставить туди свої вимоги до автомобілів, які виконують бойові завдання, завжди однакові до всіх. Надійність, швидкість, мобільність, прохідність і маневреність. Відповідно, і значно комфортніше виконувати завдання, коли тобі тепло, коли ти захищений від погодних умов. Максим Коломис, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.